Я пам'ятаю, як вона виглядала. Це був просто марсіанський якийсь пейзаж. Саме таким пригадує Каховське водосховище після підриву окупантами греблі еколог Максим Сорока. Нині ж територія заросла вербами й тополями, утворивши тут болотяний ліс, який з часом буде засмічувати води Нижнього Дніпра. Величезна кількість вивільнених поживних речовин, азоту, фосфору, які вивільнилися, вони сприяли швидкому росту рослинності. Уявимо осінь, цю вже осінь. Величезна кількість опалого листя з цих верб і тополь, вони лягуть на дно. Наступні заливи води можуть тепер знести залишкові води Дніпра вже велику кількість вуглецю. Після підриву Каховської ГЕС плавні Запорізького району суттєво обміліли, а їхні береги почали зсуватися. Максим Сорока каже, це також негативно впливає на екологію місцевості. За прогнозами гідрометцентру, може бути гідрологічна посуха, на Нові буде жарке літо. Якщо перегріється вода, то буде масовий замор риби не через хімічні обставини, а через те, що просто вона звариться. Нагадаємо, російські військові підірвали греблю Каховської ГЕС 6 червня 2023 року. Водосховище площею понад 2000 квадратних кілометрів повністю спорожніло, говорить виконувач обов'язків завідувача сектору охорони природи Національного заповідника Хортиця Михайло Муленко. Рівень води в нас почав стрімко падати одразу після підриву. Цифри сягали 10 сантиметрів за годину. Відходила вода з заплави острова Хортиця і знижувався рівень води в річці Дніпро. Оголилися дуже значні території. Це до 50 метрів узбережжя. Повністю навколо Хортиці, в ухвісті Хортиці взагалі територія сягала 450 метрів від лінії старого узбережжя до фактичної води. І коливання носили ще добовий характер. В результаті деякі громади Запорізького району залишалися без технічної води. Нині їх забезпечують з інших джерел. Втім, еколог Максим Сорока зазначає, цього не вистачає. Треба розуміти, що зараз аграріям просто немає де брати цю воду. За даними 2022 року, зрошувалося від 8 до 10 тисяч гектар. В основному це була кукурудза. А також це було овочеві культури, навіть частково бахчові культури. І відповідно вони мають або змінити сівозміну, або задовільнятися набагато меншими врожаями. Стан обмілілих водойм у Запорізькому районі задовільний, каже Максим Сорока, попри відхилення за рівнем нітритів та аміаку. Нині ж тут утворюється нова екосистема, каже Михайло Моленко. Зараз ми спостерігаємо міграцію тварин також в цій екосистемі, наприклад, козуль. Чому? Тому що козуля, вона в природі харчується гілочним кормом. Крім того, цікаві випадки трапляння птахів. Наприклад, огар рудий, це так звана червона качка, червонокнижний вид качок, дуже рідкісний. До повномасштабного вторгнення, за інформацією з Червоної книги, на території України гніздувалося близько 240 пар цих птахів. Зараз щонайменше дві пари гніздуються на Хортиці. Зараз формується нова екосистема на Каховському водосховищі, яка насправді найбільше наближена до того, що було раніше за часів існування Великого Луку. Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.